В хаті тепло, прибрано, впорядковані речі та сита кішка, яку прихистили. Військовослужбовець Котєй показав, як він з побратимами облаштував побут. Ох, тут хорошо. Це у нас вітальня. На вітальні у нас майже постійно є стрім з позицій. Тут у нас кімната, де ми відпочиваємо. Тут у нас зброя. Це також шафа для взуття від ящика від ПЗРК ракет. Це все замазували і тут, і там, і з тої сторони. Це все робили, підклеювали шпалери, тому що ми всі відпадали. Якщо військові мають хвилинку, то окрім того, що господарюють, модифікують зброю, каже Котєй. Це трошки незвичайна АК-74. В ньому є тепловізійний оптичний прилад і такий от магазин, на якому написано ЗСУ. Він зроблений в Україні. Думаю, на 3D-принтері щось таке. Ось така от рушниця. На вулиці військові обладнали зимовий душ. В ньому регулюють температуру за бажанням. Воду беруть з колодязя. Це був спочатку літній душ, а зараз це вже апгрейдений 2.0, зимовий, стеном, вода підігрівається, а стінки душа зроблені з ящика від австрійського гранатомета. Якщо треба долити води, ми вмикаємо насос і він підкачує воду. Щоб вода не змерзла, шланг потім від'єднуємо, зливаємо воду. Котєй каже, все необхідне в них є. Треба тільки вигнати ворога з рідної землі. Карина Галунова, Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.